Вулицю Тімирязєва в Ужгороді хочуть перейменувати на митрополита Володимира Сабодана. І питання не тільки в тому, що це священнослужитель Православної церкви Московського патріархату, а й купа проблем для установ обласного значення, що тут знаходяться. Мова про кардіоцентр, кафедру шпитальної терапії у ЖНУ та фізкультурний диспансер. Їм потрібно переробляти цілий великий пакет документів. Це затягнеться на півроку і потягне фінансові витрати. Тому, як мінімум, я рекомендую на рік хоча б відкласти це перейменування, щоб можна було вияснити моменти з тим, аби не паралізувати роботу кардіоцентру. І інший момент – так само не перейменовувати існуючу вулицю, а в честь, там, якщо потрібно, митрополита Володимира, назвати нову з вулиць Ужгорода, аби не перекроювати і карти, і адреси поштові, і так далі. На переоформлення документів піде до півроку. На цей час робота кардіоцентру буде паралізована, і закарпатці можуть лишитися без якісних медичних послуг закладу. Якщо зараз в зв'язку із перейменуванням вулиці анулюються всі ліцензії і вся акредитація, а це так і буде, бо є постанова, є закон України про ліцензування, і там чорним по білому написано, що якщо в разі зміни адреси чи зміни напрямку, значить та ліцензія мусить бути переоформлена. Після повідомлення про перейменування вулиці колектив закладу звернувся листом до виконкому міськради, де виклав свою позицію проти перейменування з аргументами. Проте відповіді ще не надійшло. Так, закладом вся дозвільна документація буквально недавно упорядкована. 2 місяці тому, як ми позаключали усі договори, в тому числі, от ми працюємо договір з НСЗУ України по наданні допомоги по пакетам медичних послуг. У нас 4 пакети. Якщо у нас перейменовується вулиця, значить всі ліцензії, які є у нас зроблені, а вони свіжі всі у нас, ліцензія на роботу з наркотичними препаратами і прекурсорами, значить ліцензія на Державна інспекція ядерного регулювання України. Це фактично, от вона нам продовжили нам до 2026 року. Ліцензія на медичну практику. Далі, акредитація, сертифікації якості, СУЯ ще так називаємо. До слова, півроку з гаком тому тодішній кардіодиспансер став комунальним некомерційним підприємством. Якщо вже хотіли перейменовувати вулицю, варто було це зробити раніше, і тоді б не було проблем, вважають працівники кардіоцентру. Чи врахують ці аргументи при прийнятті рішення про перейменування вулиці, стане відомо вже на наступній сесії міськради – 3 серпня 2021 року.